Прогноз погоди на п'ятницю, 17 лютого. Схід сонця 6 година 50 хвилин. Захід 17 година 21 хвилина. Місяць у Скорпіоні, 21 місячна доба. За народним календарем 17 лютого вшановується пам'ять преподобного Миколи Студійського. Від сьогодні починаються вовчі весілля, тому свято Миколи Студійського називали вовчим святом. Цей день вважається одним із найхолодніших у лютому. Стоять сильні морози та йде сніг. На Миколу Студенного снігу навалить гору. Ці морози називаються Миколиними. Наші пращури 17 лютого звертали увагу на ялинкові гілки. Якщо довгі сухі гілки згинаються, буде заметіль. А якщо випрямляється – в несприятливу погоду. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -19,1 в Миколаєві був зафіксований у 1967 році, а найвищий – +11,7 у 1957 році. А ось якою буде погода 17 лютого – дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 17 лютого 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням, без опадів. На дорогах слизько. Вітер південний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 769 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря знизиться – 53%. В Миколаєві нічна температура – -7 градусів, а в день – +4 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується -6, -10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +3, +5 градусів. Це був прогноз погоди.